Чому польські екологи зацікавлені модернізувати водоочисні системи в Україні? Які види енергії активно освоюють у сусідній державі? І чи має шанс Україна наблизитися до екологічних стандартів Євросоюзу? Про це не тільки українським журналістам розповідали під час міжнародного конгресу охорони навколишнього природного середовища, що відбувся в Познані. Побувала там і наша знімальна група. Пол Екосистем – найбільший екологічний захід у Польщі, що відбувається в Познані і збирає науковців, підприємців, також екологів і представників влади для того, аби вирішувати питання охорони навколишнього середовища. Чисті вода, повітря, ґрунти і загалом збереження природи – визначальні принципи для промисловості сільського і комунального господарства Польщі. Природоохоронний вектор діяльності зумовив, зокрема, вступ у Євросоюз. Поляки свого часу навчались у німців, а тепер прагнуть ділитися досвідом з Україною. Щороку Міжнародний конгрес охорони навколишнього природного середовища «Пол Екосистем» акцентує увагу на важливих питаннях у цій сфері. Цього року чимало уваги приділяється альтернативним видам енергії та відновлювальним джерелам енергії. Це номер один. До таких видів енергії належить і геотермальна. Ефективність використання енергії землі вивчають, зокрема, і в Інституті геології Польщі. Є приклад. Тут маємо приклад. У будинок постачається енергія, що береться із ґрунту з глибини близько 100 метрів. У Польщі зареєстровано 55 тисяч таких будинків станом на 2015 рік. Енергію із ґрунту накопичують за допомогою спеціальної земляної помпи. Узимку, наприклад, це дозволяє обігрівати підлогу. Зведення таких будинків фінансується з Національного фонду охорони навколишнього природного середовища і водного господарства і за гроші Євросоюзу. Будинки, де використовується енергія землі, є і в Україні, щоправда, їх одиниці. Однак українці мають шанс швидко розвинути цей напрямок, вважає єврокомісар Георг Кремліс. Я думаю, що Україна може стрибнути у цей швидкісний потяг новітніх екологічних технологій, узяти найліпші досягнення, ефективність яких перевірена економічно. Нам не потрібно винаходити колесо. Фонд охорони навколишнього природного середовища і водного господарства Польщі зацікавлений у модернізації систем очищення води в Україні. Уже підписаний меморандум про співпрацю із Львівським водоканалом. Таким чином зменшиться забруднення річки Західний Буг, що несе свої води до Вісли. Польська сторона зазначає, що саме будівництво може зайняти менше часу, аніж підготовка і вивчення проблеми. Бо в Україні й Польщі різне законодавство, різні інституції відповідають за очищення води і стан водойм. Однак лише таким чином можна залучати кошти Євросоюзу і поліпшувати екологічний стан в Україні.